Того дня 9-річна школярка поверталася з уроків додому. Звичним для неї маршрутом – стежкою уздовж колії. Що за неї слідом іде невідомий чоловік, дитина навіть не помітила. Він стежив за 9-річною дитиною зі школи, тримався на відстані, аби не привертати уваги жертви та перехожих. І щойно дівчинка зайшла на безлюдну вулицю, повалив її на землю. Малолітня впала у високорослу траву, де він задовільнив свої статеві пристрасті неприродним способом та заволодів мобільним телефоном і гаманцем з грошима. Пограбував, а потім зґвалтував дитині. Тільки дивом вдалося вижити. Вона примудрилася втекти від збоченця. Одразу ж кинулася додому і все розповіла батькам. Мати говорити з журналістами нині не хоче. В нормальній сім'ї ніколи й подумати не могли, що таке може спіткати їхню дитину після уроків. Заяву в поліцію написали одразу. Дитина описала чоловіка, як він виглядав, що був одітий в чорну куртку. Чорний рюкзак на плечах, і посередині було знизу під курткою була на ньому оранжева кофта. На місце злочину виїхали правоохоронці, а вже невдовзі чоловіка знайшли за детальним описом учениці. Допомогли камери відеоспостереження. 29-річного гвалтівника затримали на автобусній зупинці. Збоченець ледве тримався на ногах. Після скоєного страхіття він так буденно просто збирався їхати додому. Коли його затримали, у даного мужчини був при ньому телефон, який він забрав від дівчинки ще тоді, коли вона від нього втекла. Після того доставили в Калузький відділ поліції. Він нічого не міг пояснити, він був в алкогольному сп'янінні, був дуже п'яний. Чоловік свою вину визнав. Проти нього вже відкрили два кримінальні провадження. За насильство та пограбування дитини йому світить до 15 років позбавлення волі. Бідолашна ж дівчинка поки до школи не ходитиме. Їй потрібна психологічна реабілітація.